З нами на зв'язку Олег Пензен, член економічного дискусійного клубу. Олеже, раді вас бачити і чути. Доброго здоров'я зичу. Ну ось згадали про кількість субсидіантів, яка була, скільки виділяли. Ну і власне, давайте проаналізуємо ті цифри, які є нині в проєкті бюджету на 22-й рік. Чи вистачить? Можемо згадати, коли свого часу пані Лазебна апелювала до того, що потрібні гроші на субсидії, не вистачає. І тоді ми з вами теж обговорили цю тему. Будь ласка, Олеже. Ну, дивіться, я, напевно, трошки поправлю ваші цифри, чуть-чуть. На сьогоднішній момент використано практично всіх 36 мільярдів на пільги і субсидії. І пан Марченко вийшов і сказав, що грошей з жовтня місяця на субсидії не буде. І, власне, на сьогоднішній момент є в Верховній Раді законопроект щодо змін до державного бюджету на 2021 рік, який додає до видатків на субсидії ще 12 мільйонів. Тобто, з вашого дозволу, я трошки поправлю, цього року не 36,5 мільярдів на субсидії, а, вибачте, будь ласка, 48. Тобто це, якщо врахувати ось цих плюс 12, які так не вистачає. Так? Так. Тому для мене особисто абсолютно незрозуміло, з якого дива в бюджеті на 22-й рік виділяється 39 мільярдів. Ми маємо розуміти, що цього не вистачить, або напевно, щось знає Міністерство фінансів. Напевно, воно порахувало, що у людей різко збільшилися доходи, або енергоносії на європейському ринку на наступний рік будуть раптом надзвичайно низькі. Я думаю, що ні того, ні другого не буде, тому, напевно, до другого читання ми з вами побачимо абсолютно інші цифри щодо виділення коштів на субсидії. Власне, ви зараз давали свої, скажімо, спостереження з приводу кількості субсидіантів виділення коштів. Дивіться, власне, таке зменшення кількості людей, що отримують субсидії, відбувається не тому, що в нас потужно зростають доходи населення. Просто хочу нагадати, що в травні місяці була видана постанова Кабінету міністрів, яка значно ускладнила отримання субсидій. Тою постановою були припинення діяльність комісії при райдержадміністраціях, яка вирішувала проблемні питання в людей щодо отримання субсидій, а таких людей було, вибачте, будь ласка, 25% від загальної кількості отримувачів. Минулого опалювального сезону в Україні субсидії отримало 3,2 мільйона домогосподарств. Зараз ви вже назвали цифру трошки більше 2 мільйонів, і я думаю, що цього року кількість людей, отримувачів субсидій, буде менше, ніж була минулого. А якщо ми з вами згадаємо дійсно буремні роки, то тоді, коли ціна на газ для населення була повністю і з транспортуванням, і з усім, 8,5 гривень куб, пам'ятаєте, був такий час? Так. Тоді субсидії отримували 7 мільйонів домогосподарств, і в бюджеті було виділено 72 мільярди гривень. Тобто, давайте будемо відверті, є два шляхи, яким чином можна зменшувати кількість субсидій і кількість домогосподарств, що їх отримує. Або збільшувати доходи населення значно, щоб ті люди виходили з критеріїв 15% отримання, 15% витрат на комірне, після яких має нараховувати субсидії. Або різко ускладнювати людям право на отримання субсидій, вводячи майновий ценз. Ну, наприклад, там, от їздили ви за кордон та на 30 днів, субсидії не можете мати. Маєте старенький автомобіль, не можете отримувати субсидії. Маєте, припустимо, там депозит, не можете отримувати і так далі. Тобто, коли ви вводите такі обмеження, то, безперечно, тих людей, які фізично можуть претендувати на субсидії, у вас буде зменшуватись. Це не значить, що люди будуть більше заробляти і мати більше грошей. Ну, як наслідок. В опалювальний сезон у нас було 80 мільярдів гривень боргів. Зараз, як правило, люди літом розраховуються з боргами, зараз 66. Але в нас на часі опалювальний сезон, і ми з вами побачимо, наскільки швидко будуть зростати борги за житлово-комунальні послуги. І тут нас ще раз прошу нагадати глядачам Міністерства юстиції, яке розповсюдило обмеження, які раніше накладалися на боржників по аліментах, зараз
до них будуть прирівнювати людей, що мають заборгованості за житлово-комунальні послуги. Їх будуть вносити в реєстр боржників і блокувати їх рахунки, в тому числі соціальні і пенсійні. Ну, тобто держава йде любим шляхом для того, щоб максимально ускладнити життя боржникам і зменшити кількість людей, що отримують субсидії. На мій погляд, це неправильна дія. Ну, напевно, час від часу треба нашій владі відкривати Конституцію і дивитися, що Україна все-таки соціальна держава. І так вести себе по відношенню до малозабезпечених верств населення, напевно, не дуже правильно. Почули, Олеже, дуже дякую за коментар. Олег Пензен, член економічно-дискусійного клубу, був з нами.